Ми переходимо до нового етапу в розвитку бронетанкової техніки, в розвитку Збройних сил. Це етап будівництва, створення, експлуатація нової української техніки. Нових БТРів, нових ракет, нових танків, нових машин, систем залпового вогню, артилерії. Все це надасть нам можливість захистити себе від агресора, захистити нашу землю, захистити наших рідних, близьких від загроз, які, на жаль, існують.